У Рівному чоловік скоїв самогубство. Сталося це сьогодні зранку на вулиці Кавказькій. У поліцію повідомили мешканці цього будинку, які стали свідками падіння людини із балкона на 6-му поверсі. Наразі відомо, що чоловік проживав із літньою матір'ю. Прибувши на місце події, дійсно констатували смерть людини віком 50 років. Ось на даний час проводяться всі необхідні першочергові дії для встановлення саме причинного зв'язку, чому саме сталася спроба суїциду, чи дійсно це є суїцид. Буде відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115, це навмисне вбивство. Проведена ретельна перевірка і дана правова оцінка. Літню жінку, яка залишилась без сина, допитуватимуть слідчі. Можливо, вона зможе пояснити мотиви вчинку свого сина.